У Дніпрі презентували книгу про саморобну військову техніку, яка бере участь у війні на сході країни. Видання «Народні панцирники» розповідає про долю 75 броньовиків. Автор книги – військовий журналіст з Києва Сергій Камінський. Погортали сторінки журналісти відкритого. Саморобний броньовик «Шквал» – один з експонатів вуличної експозиції музею АТО у Дніпрі. Волонтери зробили його з британського позашляховика, створили внутрішній сталевий каркас, щоб кулі та уламки снарядів не змогли пройти всередину. На передовій автівкою користувалася добровольча медична служба «Вітерець». У медиків була традиція називати своїх залізних рятувальників на честь вітру. Історія «Шквалу» серед інших у новій книзі «Народні панцирники». Вони праворульні. Що великий плюс, тому що ворог зазвичай цілить в це скло. І вони забронювали, по суті, з шматків металу. От тут на двері, на одній двері йшло 4 шматки, вони зварені разом. Кажуть, вони відстрілювали їх, якщо потрапити в шов кілька разів, то можливо можна було прострілити. А так, якщо в сам метал, сам лист, то має тримати. «Народні панцирники» – це книга військового журналіста Сергія Камінського. В ній 75 історій про унікальні військові машини. Їх для захисників, які боронять нашу країну на Сході, створювали волонтери, переобладнаючи звичайні автівки, пікапи, вантажівки. Хоча переважно переробляють джипи. Відзначимо, одна з цих народних майстерень знаходиться на території Дніпропетровщини, в селі Вербки. Оце машина, яка мене спонукала думати над тим, щоб написати книгу. Це в 2014 році, 29 травня, коли я в Ізюмі на блокпосту побачив цю машину, я як автомобіліст її сфотографував, вона мені закарбувалася в пам'яті, і тоді мозок почав працювати над тим, щоб от таке створити. Розповідь про кожен саморобний броньовик займає по декілька сторінок. Там інформація про базову модель, що стала основою для переобладнання, наявне озброєння та бойову долю. Одні військові машини й досі на службі, інші стали експонатами як шквал. Решта остаточно завершили свій бойовий шлях на передовій. У створенні енциклопедії автору допомагав дніпровський історик та волонтер Юрій Фанигін. Саме він розповів Сергію Камінському історію про броньований КАМАЗ 39-го мотопіхотного батальйону. За це отримав книгу у подарунок. Я просто це запам'ятав і все йому розповів на духу, як було. Ну от і все, а тут я вже бачу, що тут два розвороти, 4 сторінки, і унікально, що якісь фотокартки зберіглися, і в процесі десь в мене зберігалися фотокартки, вони були дуже поганої якості, дуже поганого телефону, але вони дуже гарно виглядають у цьому чудовому виданні. У планах автора «Народних панцирників» випустити англомовну версію видання, щоб читачі за кордоном більше дізналися про те, що насправді відбувається на сході України. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».